Слава Україні, друзі! Слава Збройним силам України! Подякуємо їм, особливо сьогодні, адже, друзі, вже пішов другий рік нашої української незламності. Вже другий рік, як наші воїни на передовій, по всьому фронтові боронять нашу державу. Не просто боронять і тримаються, а захищають, мужньо захищають, віддаючи свої життя. Ніколи про це не потрібно забувати, друзі, завжди дякувати і допомагати, хто чим може. Разом до перемоги! Слава Україні! Палюшки, ньокі, кльоцки, ліниві вареники, як лише не називають цю смачну страву. Хрусткі шкварочки, підсмажені грибочки і дуже ніжне, як хмаринка, тісто. Смакота нереальна, як не називайте, все одно смачно. А як у вас називають цю страву? Отже, для приготування палюшок або ж лінивих вареників, для тіста візьміть 4 картоплини в 600 грамів, 1 яйце, 2 столових ложки пшеничного борошна 30 грамів, 1 столова ложка кукурудзяного крохмалю 15 грамів або картопляний, 1 чайна ложка солі 8 грамів. Ці інгредієнти бачите перед собою на екрані або шукайте в описі під цим відео. Для початку приготуйте картоплю будь-яким зручним способом. Дивіться, друзі, я її гарнесенько помила і покажу вам лайфхак, як за 10 хвилин, а то й менше, приготувати картоплю в кожушках. Помила, мікрохвильовку, ковпак зверху накриваю і дивіться, 10 хвилин, бо в мене картопля така більш ніж середня, і 750 Вт. Через 10 хвилин в мене вся картопля готова. Якщо вона менша, в мене 6 хвилин і все готово. Поки гаряча, я не чекаю, відразу її обчищаємо від шкірки. І товкачиком робимо пюре. Дайте постояти кілька хвилин, нехай трішечки вистигне. Далі посолили і яєчко туди, ну, щоб воно не звернулося. Перемішали. Далі борошно 2 ложки і ложка столова крохмалю, в мене кукурудзяний. Все замішуємо, дуже еластичне і ніжне тісто. Борошна більше не додавайте. Лишаємо відпочивати, а тим часом для начинки беремо 300 грамів печеричок, 200 грамів в мене бекон свіжий, 2 цибулини у 200 грамів і 3 столових ложки рослинної олії. Всі інгредієнти бачите перед собою на екрані або шукайте під відео. Шкварочки можна робити будь-які. Із сала, з грудинки, ось так свіжий бекон в мене був в морозилці, ну, що хочете. А то й зовсім робіть просто цибулю. Ось так, нарізаю ножицями. Прямо на пательню розділяю, щоб при смаженні нічого не злипалося. Ось так. Швидесенько. Чудово. Коли все готово, відправляю на сильний вогонь і смажу до рум'яного кольору. Тим часом нарізаємо цибульку. Нарізаємо, як на звичайну засмажку. Ось так швидко. Не плачемо, друзі, користуємось лайфхаками, про які ми говорили в попередньому ефірі. І все буде чудово. Тим часом бекончик у нас підсмажився, погляньте, який апетитний. Додаємо цибульку і смажимо все разом до м'якості і золотистості цибульки. Ось, погляньте, яка апетитна. Готово. Тарілочку беремо і відправляємо її туди. Пательню я не мию. Дивіться, прямо туди рослинну олійку і нарізаю печериці. Ось такими пластами. Ось, дивіться. Смажу окремо, тому що не всі в моїй родині їдять гриби. Буду подавати окремо кожному. І смажимо також на сильному вогні до золотавого, ось такого апетитного кольору. Все посмажили, також відправляємо на тарілочку. А далі все ще простіше. Кастрюлю, водички, дрібка солі і вже ставимо на сильний вогонь закипати, тим часом формуємо палюшки. Щедро просипте стіл борошном. І ось тако. Для зручності я розділяю тісто на 2 частинки. Формуємо ковбаску. Такої товщини і ширини, якої ви хочете величини палюшки. В мене ось такі. Я роблю завжди невеличкі. Дуже-дуже ніжне тісто, друзі. Все нарізаємо, і ось такі гарнесенькі виходять. Дуже-дуже швидко. Я роблю так. Поки першу партію нарізала, перекладаю на тарілочку швидко. Тим часом в мене водичка майже готова. Все.
І вже починаю робити другу частинку. Дуже гарненько, швидко, дивіться. Все, в кип'ячу оце водичку, так, друзі, друзі, аккуратно, тільки вони сплили догори, дві кидаємо, хвилиночки буквально не більше, і витягаємо, вони готові. Дві хвилинки після того, як спливуть, все, забираємо. Готово. А тепер, друзі, магія. В тарілку готові палюшки, а далі не шкодуємо шкварочок, тако як для себе. Ще трошечки, далі грибочки, і ще трохи. І, власне, така смакота вийшла. Дівчатка, дуже вам дякую, що нагадали таку чудову ідею смачної страви на минулому ефірі. Зараз, друзі, хочу вам показати просто, які вони настільки ніжні всередині, ну прям тануть в роті. Аж пористі такі, погляньте, дивіться, бачите? Ось. Смакота та й годі. Тому, друзі, борошна кладіть рівно стільки, скільки я вказую в рецепті. Дивіться. Це законно. Так що, друзі, дякую вам, що дивитесь, що готуєте зі мною. Підтримуйте все українське. Слава Україні!